Володимир Свідзінський. Холодна тиша. Холодна тиша. Місяцю надламаний, зо мною будь і освяти печаль мою. Вона, як сніг на вітах, умирилася. Вона, як сніг на вітах, і осиплеться. Три радості у мене неодіймані: самотність, труд, мовчання. Туги злобної немає більше. Місяцю надламаний я виноград відновлення у ніч несу. На мертвім полі стану помолитися, і будуть зорі біля мене падати.